привіт! А, все? Да, ви з України. І ми з України. Друзі, всім привіт! Ніка, короче, щось марафетиться ось в дорозі. Ми зараз їдемо в автосервіс, там треба мені масло поміняти, вже нове залите. І ми сьогодні куди їдемо? Ми сьогодні їдемо. На свято. Мама, я знаю, що ти це смотриш. Мама, дивиться відео це? Конечно. Да? Здравствуйте, мама. Mm-hmm. Ми сьогодні їдемо поздравляти маму з днем народження. А, мама, моєї мами. День народження сьогодні. Ну ми так, приїдемо, поздравимо, одразу і уїжджаємо. Даже заходить не буде. Просто мама, дуже по-быстрому. Мама не любить свій день народження, так. Да. Да? Мама не любит свой день рождения, и... но Женя очень хочет. Не, ну треба поїхати, поздравить. Просто поздравити. Ну а що ж? И я хочу маму увидеть. Просто заїхати та поздоровити. Просто хочу ее увидеть. Не ж день народження, як це так? Скільки їй років? День народження. Не надо такого. Нельзя? Ну некрасиво у девочек такое ничего спрашивать. Себе. И тем более выставлять на публику в очень много людей. Ага, понял. Мама, она маленькая квіточка. А я? Велика квіточка. А ти у мене алий цвіточок, маленький пупсик. Аленький цвіточок или алий цвіточок? Аленький. Маленький цвіточок. Добре. Ой, собачки. Друзі, у мене шия так болить, що я вже шию не можу повернути. Я не знаю, що ти з ним зробив. Я не знаю, коротше, я вже не поворачуюсь взагалі. Мені треба як робот поворачуватися. Що це могло з тобою случитися? Так, это же больно поворачивать шею? Вообще не можу повернуть ни вправо, ни влево. Хорошо, что есть боковые зеркала, чтобы... Ай, да. Ну, красься, что ты? Ну, я не могу, у меня не получается. Оно все... Что? Классно? Вот зачем так? А вот так можно, давай, как ты сейчас себе накрасишь. Ну, как я могу себя накрасить? Ну, мне интересно. Женя. Ну, а что такое? Не смешно. Не хочу, все, тогда не буду. Ладно, ладно, я не буду. Та я навіть не вірю, ти будеш ти. Та ладно, що такого, не буду, все виключаю, бо дуже стрьомно їхати вже з телефоном. Окей. Ти що, мене наврав? Та ладно, ні, все, я шуткую, ладно. Ти ж сказав, що ти більше не... Ладно, друзі, виключаю. Мужчина, можно с вами познакомиться? Можно, ну не можно. Почему? Ну вы вагітна, и вы не свободна, а я тільки з свободними дівчатами. Я пошуткував. Ти, блін. У мене є вже дівчина, і вона вагітна, вибачте, будь ласка. Ви ну ми її об этом... не інтересуєте. Ми її об этом не розкажемо. Прикинь, стріляє. Кукає машина. Ти чула, да? Я ж прям під потолок, ребята. Приїхали міняти масло на автівку нашу. Дивіться, живер. Це потолок. Страшно тебе? Ні. Ні? Ні. Як ти себе чувствуєш? Дуже добре. Як космонавт. Да, як космонавт, це точно. Да. Да? Угу. Зараз буде тошнити, я буду рвати. Не внимательно. Добре. Вот, как Женя высоко, как космонавт. Женя! Ку-ку! Мусор говно. Помаши ручкой. Ого, красава. Ми з Нікусей приїхали до Делікату, місто Черкаси. Ніка дуже проголодалася, вона хоче їсти.
Ми з сервісу виїхали, вже все, масло, короче, заправили, автівка стоїть там, і Ніка дуже проголодалася. Женя, взагалі, ти теж голодна. Я теж дуже проголодався, і ми йдемо їсти. Йо, будемо щось купляти з тобою. Гадайте, угадайте, що ми будемо їсти. І що ти будеш їсти? Першого разу. А? Першого разу. Що ти будеш їсти? Шаурму. Урму. І я хочу шаурму. Я теж хочу шаурму. З тобою буду купляти. Я хотіла хот-дог, вообще. А, ні, я буду хот-дог. Ні, я буду шаурму. Ні, лучше шаурму, шаурма вкусніше, ніж хот-дог. Шаурма. Хочеш? Да, очень. Заказом. Вкуснячку. А там вони вже є, вам готові. Так, да, ти можеш брати просто любу, яку ти хочеш. Ось от дві нас ждуть. Ну, це, мабуть, велика, це маленька, чи як? Ось це велика, це маленька. Ну, це, а це теж велика, тільки розова, давай, так? Давай я тобі буду маленьку, а ти будеш розову. Або почекаємо лучше. Так, ну ти можеш взяти ось таку, а я ось таку розову. А вони дві одинакові, так? Да? Шаурми. Дві шаурми? Одинакова тільки. А, ну то бере. Я, розовенькою собі, ну, тобі повезло, чуєш, ти розова. А у мене така, а ну покажи. Ну, у мене, ну, вони одинакові, да. У мене розова, а у тебе пішли обычно. І води, так, да, візьмемо? Да. Дивися, ожина. Ну це бомба. Нічого вкуснятина. Пішли. Води візьмемо. І все, так? Да? Да. Да? Да. Мамі ж треба торт купити. Мамі торт треба, пішли. Будемо вибирати торт. Стопудово. А ти не думаєш, може просто доїхати кудись в якийсь там, де на... Ось диви, ось диви, які торти є вкусні. Оце мій найлюбий вкус. Ні, вона любить шоколад. Шоколадні торти? Вот, что-то типа наподобие чёрным шоколадом. И вон далее есть, по-моему, если есть. Она любит... Набишь, ничего не любит? Она любит чёрный шоколад. А вот, смотри, вот такие можно взять. Давай, какие есть. Хорошо. И такие, такие, такие. Вот всё такие можно взять. Давай, я тебе не смачную. Вот, вон такие, видишь? Вон, свечки выбирают? Да, я хочу свечи. Всё, тортик мы купили. Ну, красиво. Красиво, да, красиво, да, нормально, да. Це краще, що ми вибрали взагалі. Это свіженький, так. Да. Там всі до одного числа було, а це прям свіженький, він може стояти ще й стояти. Він дуже свіжий. Так. А ти... Ось коробка. Какая? Ну от, красна лежить. А то що-то лежить? Ну, сюди і покласти. Давай. Давай, я тобі другу тільки візьми, бо це якась поцарапа. Вона помята. Не помнишь? Ну, поцарапан. А нет, это не поцарапано, это... Ну, тоди бери. От этого. Да. И туди положим наш подарунок. А там кое-что подаруем и покладем туди. Это будет круто. А не дивись ты на цену там. Господи. Все. Це буде красиво. Это очень красиво будет. Да. Ты что, представляешь, я свечечки запалю. Сейчас мы заныкаем это сердечко. Мама, здравствуйте, мама. Привет, мама. Давай в багажнике поедем. В багажнике? Да. Ногой. Я не умею. Ну вот так вот. Раз и все. Она меня так не слушает. Да. Так, мы купили. Сейчас мы вам покажем, что мы купили. Вот это Женя, шаурма, да. Большая, обычная. Моя большая, розовая. Это я люблю пить такой лимонад. Айску очень вкусный. Классный. Так, это тортик маме купили. Блин, ну прикольно, да? Полтинничек евро. Смотри. Ну так як вона квіти нічого не любить, то ми вот туди, аж ці витягни, витягни. А, витягни? Витягни взагалі цвіти. Туди наниз ложиш купюру. Ну, просто якщо її мама побачить, вона верне назад це все. А ти думаєш, що вона що, глупа? Вона не побачить. Ну, она... я думаю, в цьому плані вона практика. Блін, ну прикольно, да. Прикольно? Мама, я знаю, що ти смотриш. Здравствуйте. Якщо що... Це я розумію. Це придумав Женя, це не я. Дивись, взагалі нічого не видно. Ну, вона навіть не догадається. Вона скаже, зачем ви мені цю херню привезли? Все, я тобі говорю, взагалі. Взагалі, крутяк.
Класно, все, да? Отак і буде легенький подарунок. 50 євро і тортик. Клас, коробочка класна. Вона ж квіти не любить, так? Ні, та вона... Потім почнуть писати, а що ж ви квіти не дарите? Ні, та цвіти не купуємо за того, що мама не любить цвіти, за того, що вважає, що це трата денег. І краще на ці гроші щось купити полезне, ніж цвіти. Чи краще гроші подарити, ніж цвіти. Так, да, ніж цвіти. Ладно, которые... давай їсти. Все, дівчата та хлопці, ми будемо їсти. Покажи. Тупо розовий. Мы когда пришли, там было три шаурмы. Да. Одна маленькая, и вот это, и вот это. Тупо розово, вообще пипец. И мы взяли большие. Так. Какая красота. Да? Да, очень. Море. Мне нравится. Подобается? Очень, я люблю такое. Пипец, тоже красиво. Мне тоже это нравится. Красота. Кстати, мы тут коли зупинялися, да, дивилися да. на це все. Воно реально. Не жарко, хорошо. Да, а так нравится. Сонце лупить, то не хоче. Красиво, да, дуже красиво. Реально класно. Сюда хорошо під так, ну, не днем, а під уже когда не жарко. Під вечір. Едем мою курочку поздравляти. А, ні, це не запалиться, наверное. Или запалиться, сейчас посмотрим. І так чисто. Вот так пусть оно будет. Все. Давай руки поднимемся. Да, вот так. Да? Да, если ты зажжешь, оно не потушится. Ты зажжешь, бо дивись, який вітер світиться, пипец. Все, це ми уніки в місті. Ну що, поїхали? Да. Ай, прям к подъезду, бо я ще не подпалила. Вони не хочуть палитися. Вони не хочуть палитися. Та ж... ти ще рано запалюєш. Не рано я запалюю. Сейчас як сработаю, у мене противопожарка. Як поліється вода зверху, ото буде прикол. Женя, пожалуйста, я тебя прошу. Давай, зажги мені машину. Блін. Ти сильно нагнітаєш, подожди, Женя. А, почі. Давай я виключу. На, ти попробуй. Помоги. О. Ну, все. Держи. Поехали. Только аккуратно едь. Я сюда еду. Вона и мама твоя. А, нет, это не вона. Вона. Собака гуляет? Да, вона. Ты что? Ой, дивись, а ти кажеш рано. Блин, пожалуйста, тільки максимально аккуратно едь, бо вони сейчас задуются. Ти тільки вийдеш, вони задуются. Жень, яка... ти такий нагнітер, блин, нет, щоб щось хороше сказати. Тише. О, папа твой. Доброго дня. Все, вставай. Тут, вона вже, наверное, бачить. Ні, вона не бачить. А, стоїть. Дінуша! А це моя собака. Ну, то красиво в тебе собака, о. Чуєш, блин. Так, підожди, я ще. Ну, так собирайся. Ну, давай. Здравствуйте! Они задумали. Доброго дня. Добрий день, приїдемо. Дякую. Йдуть, швидше. А желання успіли загадати? Так. Да. Я вас вітаю, я вас спасибо, поздравляю Женчик. З днем народження. Я желаю вам мирного неба над головою. Здоров'я вашої сім'ї. І дякую вам велике обом за таку прекрасну дівчинку. У нас одне желання. Дуже на дякую. Спасибо. Вони не паляться. Давай, все. Нічого собі. Туши. Вони не хочуть задуватися. Просто отак от. Отакого, так, да. Ничего себе. Вероничка, доча. Привет. Женя. Давай. Ты бачишь? Какие-то волшебные свечи. Все, это волшебные свечи. Держи. О, привет. А Женя, кажется, красивая у тебя собака. Все вам сюрприз. Спасибо, а потом можете открыть, подивитись. Потом. Да, потом дома, да. Потом. Хорошо. Друзі, самое цікаве, що... Ніка забрала свій улюблений, як він називається, вазончик? Вазончик. Бакс називається? Да, это... Грошове дерево якесь? Это денежное дерево. Угу. Я його назвала Бакс. В общем... Это будет баксик.
Бакс это просто, а баксик это нежно. Короче, это новый житель. Короче, что трапилось? Ми поздравили. Короче, що привітали. Ми привітали маму Ніки. Їй сьогодні день народження. В общем, їй все сподобалось. Ми бігом сіли в авто та поїхали, да? Да. Очень устали. Бо ми, да, ми дуже устали, бо ми ще опоздали на ще одну штучку. Нам треба було заїхати, зробити балансування авто і все. Дівчатки, це дуже складно. Їздити з парнями і дивитися, як вони справляють машини. Лучше сидіти вдома. Так, це вірно. Ваєш, ваєш. А, це ваєш, да? Да. Пристегуємося. Поехали. Мы с Женей идем по мосту. Очень. Господи, хоть бы они навернутся. Сдувает. Смотрите. Только долго.